Друзі, так сталося, що інтернет був поганий. Не знаю, може затегати когось. Ну, половина вас все одно спить зараз, то я не буду. Себе тегну. Подивитися це відео, хто з вас зараз спить вже вранці. На що звернув я увагу останнього часу? Плюс я сьогодні вранці хотів дещо теж з наукової точки зору розказати, пояснити. На жаль, в Пенсільванії чогось зв'язок слабенький, коли їде швидко. І нічого з цього не получилося. Тому я буду намагатися зробити це зараз. У вас повинно бути пізно, хто на європейському континенті. Хто не спить, або хто знаходиться на американському, той мене зараз бачить. І, як я сказав, решта людей, значить, подивиться завтра. Я задав питання. Питання було в тому, чим відрізняються люди від представників фауни. Бо тварини якось вже звикли, да, що тварини, на когось казати тварина, це взагалі людину якби принизити. Я якось і не хочу навіть слово це казати. Але в українській мові я не знаходжу більш м'якого слова. Тому давайте будемо казати істоти, які там до фауни більш відносяться. І я задав це питання, на жаль, відповіді я не отримав. Декілька перших відповідей були неправильні. І потім в нас прервався зв'язок, і вже в мене були інші якісь там якби справи, і тому я цього не зробив. Тому я це зроблю зараз. І я хочу вам пояснити деякі речі, які вам допоможуть в будь-яких ситуаціях, не тільки ситуаціях, пов'язаних з політикою або з чимось. Дивіться, є такий експеримент, який можна зробити над дітьми. Не лякайтесь дуже сильно, це не означає, що там, ну, проводити експерименти над дітьми, да, це взагалі вже лунає якось дуже негарно. Але є такий простий психологічний експеримент в Штатах, він називається маршмелло експеримент. Ну, маршмелло – це такі шматочки, як зефіру, схоже дуже на зефір, і діти дуже його полюбляють, і в такому вигляді, в якому він йде. Також більші шматочки вони нахромляють на тростинку. І над вогнищем, коли десь кемпінг, тобто йдуть в ліс, десь поход, щось таке, то ще й змажений його дуже люблять. Ну, в нашому експерименті, який ви можете своїми дітьми провести, можна це замінити, цей маршмелло, на шматочок якихось ласощів, наприклад, якийсь конфет, цукерок. Ну, в жодному разі не рекомендую і не рекламую використовувати цукерки фірми Рошен. Є інші фірми, Львівська, я знаю, є виготовник дуже гарний. От. І в чому полягає цей експеримент? Коли американці намагаються якось приблизно зрозуміти, чи буде успішна ця дитина в житті, в нашому розумінні успішним, тому що успіх, він настільки багатогранний. Ну, в нашому стандартному, такому більш мещанському, можна сказати, побутовому розумінні, яке теж існує у американців також, можна зробити цей експеримент. Чому він полягає? Ви дитину, підходите до дитини маленької і пропонуєте йому такий вибір. Ви пропонуєте цукерку одну зараз, прямо зараз. Чи, якщо він або вона почекає одну годину, ну, треба, щоб дитина розуміла, що є час, годинничка показати.
І якщо дитина почекає одну годину, зараз не буде брати цей шматочок, то через час вона отримає два. І подивитися, який дитина зробить вибір. Як правило, за статистикою, діти, які хочуть прямо зараз і не хочуть нічого очікувати, ці діти будуть, коли вони виростуть, вони будуть націлені на immediate result, тобто негайний результат, швидкий результат. І цим дітям дуже важко потім буде, ну, скажімо так, треба піти в коледж, що є дуже незручним, до речі, і треба дуже багато терпіння мати, але після закінчення коледжу, тоді вже ти отримуєш далеко не одну цукерку, да? А набагато більше. І от по цьому батьки вже бачать, як діти розділяються на тих, хто, на жаль, буде більш працювати фізично, і на тих, хто буде досягати якісь більш таких далеких, більш довгоперспективних результатів. І в чому тут цікава річ проглядається? Я одразу провожу паралель. В чому проглядається тут цікава річ? В тому, що нас відрізняє від тварин, від представників фауни. На це питання мені ніхто не відповів, тому я вам відповідаю. Усі дослідження і усі експерименти психологічні над людьми та над тваринами доказали, абсолютно науково доказали, що тварини не мають... Я вибачаюсь, ну навіть зараз хтось повинен обов'язково позвонити під час прямого ефіру. Тварини не мають абсолютно відчуття часу. В них його немає. Тварини живуть даним моментом. Навіть коли вони дивляться сни, то вчені вірять те, що вони в снах бачать те, що з ними вже трапилося, а не те, що трапиться в майбутньому. Тобто у тварин абсолютно немає сенсу, що буде завтра, або буде там щось через тиждень, щось може статися, або ще щось. Вони це не розуміють. В них розумовий розвиток до цього не дійшов. Люди, на відміну від тварин, відчуття майбутнього, відчуття часу мають. І цей простий експеримент, який я вам сказав, який ви можете своїми дітьми провести, повторюю, або одна цукерка зараз, або якщо ти потерпиш годину, через годину я дам тобі дві. Це американський типовий дуже експеримент. Якщо ви проведете, ви побачите різницю в цьому мисленні і наскільки дитина готова у майбутньому щось відкласти на завтра або післязавтра для того, щоб отримати більш кращий результат. Як це проєцирується на нашу діяльність? Як це проєцирується, наприклад, на наше те, чим ми зараз займаємося, наш політичний рух, да, нашу активність? Шалена кількість енергії, часу і зусиль уходить на якісь суперечки або намагання щось доказати. Ну, поки у нас на це є, якби, трошки часу було, да? І трошки було наснаги, то я думаю, що цим ще можна було займатися. Ну, зараз цим займатися часу вже не буде. І тому я хочу вам пояснити. Не намагайтеся щось довести до людей, від котрих абсолютно нічого не залежить. Чому? Тому що ці люди, в них немає розуміння майбутнього. В них немає розуміння часу. Вони живуть тільки цим моментом. В чому це видно? Це видно в тому, що вони побачили подразник, і вони хочуть знищити або принизити значення в очах інших цього подразника прямо зараз. Зверніть увагу, як вони не вивчають справжню біографію, да, людини, яку вони критикують. Подивіться, як вони одразу кидаються на людину, не дізнавшись, що це за людина,
якби більше зібрати матеріалу. Ні, це вони живуть даним моментом. Ці люди живуть даним моментом, і за того, що вони ніколи не вкладали в дві цукерки, а їм треба одна цукерка от прямо зараз, от прямо ось. Вони не розвивали ці розумові здібності. Вони не розуміють їх вплив хронологічний на майбутнє. Те, чим вони зараз займаються, вони не розуміють, що вони шкоду самі собі, наприклад, роблять, да? Або своїм дітям, або своїм онукам, або державі. Ну, вони так думають, от ми державу захищаємо, але прослідіть, зверніть увагу, вони, у них все прямо зараз цей момент. В них не вистачає розумового розвитку, бо вони звикли до однієї конфетки. В них не вистачає розумового розвитку навіть на те, щоб сказати, слухайте, ну давайте подивимося, куди це піде. Давайте подивимося, що з цього буде. Може, треба буде навпаки долучитися і допомогти. А може, треба буде цьому поставити кінець, якщо ми побачимо конкретні результати, які починають загрожувати, ну, наприклад, там, я не знаю, існуванню держави, да? Державності України, або територіальній цілісності України, або економічному розвитку України. Розумієте? В них навіть на це не вистачає розуму. Вони діляться на декілька категорій. Прошу вас запам'ятати ці категорії і одразу побачити ознаки. Перша ознака – це самі слабко розвинуті люди. Самі слабко розвинуті люди, вони одразу накидаються на особистість. Вони взагалі навіть не обговорюють будь-які пропозиції, ідеї, да, там, методику. Вони одразу кидаються на особистість. Національна ознака, географічне розташування, стать навіть. Якщо ти жінка, то ти мовчи там, чи ще щось. Да? На що ще вони? Потім, де ти був під час Майдану? Чи ти був на Майдані, чи не був на Майдані? Хоча це з усією повагою до Небесної Сотні і людей, які були на Майдані, ну це є псевдологіка. Багато порядних людей, вдумайтеся, багато порядних людей на Майдані не було по тим чи іншим причинам. Багато непорядних людей на Майдані були. Тобто Майдан не є універсальною міркою, якою можна з'ясувати, чи людина є порядною, чи непорядною, чесною, чи безчесною. Розумієте? Те ж саме в АТО. Бери, йди в АТО. Іди щось роби в АТО. Чого ви не в окопах? Оці всі балачки – це балачки розумово дуже слабко розвинутих людей. Вони атакують персону. Будь ласка, одразу звертайте увагу на тих, хто атакує персону. Хоча це 10 разів казав, побачте одразу першу ознаку. Тільки людина заходить з критикою. І ми займаємося розбудовою організації, яка повинна теоретично, да, об'єднати те, що залишилося ще адекватно в Україні, виростити ікла і порвати, як тузі-грілку, цю систему. Це те, чим ми займаємося. І люди, які приходять і обговорюють не це, обговорюють не цей процес, а одразу починають обговорювати особистості, не такий там на конгрес поїхав, не так конгрес назвали, хоча ні, це вже друга категорія, вибачаюся. Перша категорія, запам'ятайте, самих примітивних людей, вони одразу атакують особистості. Причому, як правило, особисто цих людей і не знаючи. Ну, особисто, да, чи як це правильно сказати. Чим менше вони людину знають, тим з більшим авторитетом. І у них псевдологіка, до якої вони звикли, бо ну, вони дуже слабкі в цьому розвитку розумовому, і вони звикли заміняти якимись стандартними сентенціями. І вони кажуть, в мене нюх, в мене, там, наприклад, ну, один з персонажів недавніх сказав, в мене нюх, в мене нюх, я відчуваю, що за Ташбаєвом хтось стоїть, наприклад, да? Або інша жіночої статі, да? Персонаж, сказала, а в мене інтуїція, я інтуїцію прислухаюсь завжди.
Розуміло? І ці люди в минулому дров вже наламали достатньо, ну, то, ну, якби вони це не хочуть обговорювати, вони обговорюють щось нове, коли з'являється. Це для них подразник. Це для них нагадування. Нагадування, що ви-то нічого не добилися, ви-то результат не продемонстрували, і це нагадування їх ранить в саме серце. Воно їх ранить, воно їх зачіпає. Подивіться, як вони, ну, вони кидаються, вони справді кидаються, вони біжуть в СБУ, вони там кричать, провокатори всіх, щось зробить з ним, куди дивиться СБУ і все таке інше. Зрозуміло, да? Це категорія перша. Друга, більш розумна категорія, вона робить суміш, тобто міксує персональні атаки, але з якимсь обговоренням методології. На що тут треба звернути увагу? Дуже-дуже мало людей знайдуться, які можуть грамотно, логічно вказати на недоліки будь-якої методики запропонованої, да? Будь-яких кроків. Більшість цих людей, це друга категорія, трошки більш розумово розвинута, але теж, на жаль, дуже сильно відстає від рівня сучасної людини, вони починають, їм нема чим оперувати, бо обмеженість їх розумова не в тому, що вони нерозумні, а в той теоретичній базі, яка в них закладена і лише якою вони оперують. Вони, ці люди пройшли освіту, але саме освіту їм було лінощі займатися, зрозуміло, да? Їм було дуже ліниво займатися самоосвітою, і вони взяли лише те, що їм дали. А дала їм радянська система освіти багатьом, деяким пострадянська система освіти, яка по якості може навіть гірше за радянську. Чим ці люди оперують? Якщо ви звернете увагу, вони оперують чим? Радянськими фундаментальними якимись основами. Вони вам будуть казати про капітал Маркса, бо вони не розуміють, що це не є наукова праця. Вони не знають, що це є, в цьому світі це вважається псевдонаучною працею, одною з утопічних теорій. Вони будуть казати, що Конгрес не має легітимності достатньо, бо вони звикли до легітимності за радянськими стандартами. Вони звикли до легітимності за радянськими стандартами. Вони не розуміють прикладів з історії інших спільнот, інших країн і інших культур, у яких такі події якби приводили до позитивного результату. Вони взагалі не розглядають позитивний результат як один з можливих варіантів. В них закладена оця радянська, пострадянська, оця вся шалупень. І вони, спираючись на цю шалупень, намагаються аргументувати. Ну, тоді ми ж на першу категорію ми кричимо, да, кажемо на них совки репані, тобто кугути репані, да, ну, які на людину одразу кидаються. А на тих, хто намагається доказати, що так воно працювати не буде, нічого у вас не вийде, бо ви, наприклад, з'їзд назвали конгресом. От якби ви назвали його там установчими зборами, то що? То від цього результат був би інший. Ну, виходить якось так. Тобто люди оцією псевдологікою, псевдоаргументами, вони намагаються щось доказати, що це працювати не буде, але, на жаль, в них нема іншого досвіду, аніж радянського. Ну і третя категорія наших опонентів. Це розумні люди. Це люди, яких розумовий розвиток достатньо високий. Якщо ви звернете увагу, вони фактично нічого не говорять. Вони мовчать. Це є наші самі небезпечні вороги. В них є ресурс. В них було достатньо розуму, щоб зібрати цей ресурс. І вони іноді проти нас використовують першу, самих примітивних, і другу, які там щось ще намагаються, якби теоретично щось доказати, категорію. Третя категорія, саме розумна, в них ресурси, вони сидять. Це такі, як Порошенко, такі, як Аваков, наприклад. Може, я компліменти зараз їм роздаю, але це саме так. Ви не почуєте, щоб вони щось казали. Вони нічого казати не будуть. Вони будуть розумно десь там в кулуарах вирішувати питання, як позбавитися такої загрози. І перша і друга категорія не розуміють, що на даному етапі, особливо на початку, своєю, як їм здається, нищівною критикою, вони
є колаборантами третьої категорії, вони цього не розуміють. Звертатися до цих людей, намагаючись знайти здоровий глузд, нема ніякого абсолютно сенсу, бо ці люди, ну, їм розумовний їх розвиток і рівень освіти не дозволяє вийти на ваш рівень. Тому, коли ви намагаєтеся з ними аргументувати і якось логічно, щоб вони щось вам доказали або якось підкріпили свої пусті, ну, як правило, пусті звинувачення, це ні до чого не дійде. Вони тоді переключають увагу на вас і починають вже принижувати вас, бо, ну, вони по-іншому не вміють. Це їх потолок, це їх стеля, стеля їхнього розумового розвитку. Тому, коли ви на них витрачаєте час, ви завдаєте шкоду загальній справі. Я дуже прошу, я звертаюся до всіх, я дуже прошу. Ми погралися трошки, да? Щось подоказували, і це було правильно, і це треба було робити, бо ці люди, коли вони обурені тим, хто ніхто не слухає їхню маячню, ну, тому що вони, ну, більшість абсолютно з них, замість конкретних конструктивних пропозицій несе маячню, вже не кажучи про образи. Більшість з них придумала якусь чергову псевдотеорію, ну, на кшталт капітала Маркса, псевдотеорія, наприклад, що там якась печатка головна державна неправильно була оформлена, що громади територіальні стануть порятунком України, а це лише різновид комунізму, хто не розуміє. Потім там ще якісь, ну, купа псевдотеорії, ну, кулібінщина, це все. Ці люди, вони абсолютно фіксовані на цьому, вони абсолютно від цього там посунутися щось не можуть. І намагатися їх переконати, це абсолютно неправильно. Далі, не треба дуже сильно хвилюватися, що в них є прихильники, які їх чують, які їх слухають, які їх підтримують. Коли пойдуть результати конкретні, яким би ти не був прихильником, кожної людини все одно закладено трошки критичного мислення. І яким би ти не був прихильником, ти скажеш, так, ну добре, ну от пані там Інна, чи Ріма, чи Оксана, чи хто там, розказувала це роками, розказувала, нічого не мінялося. А от прийшли ці люди, і вона цих людей, до речі, критикувала дуже сильно. І навіть ми повірили, що ці люди, ну, не хороші люди, да? Але ці люди почали, ну, дійсно, все міняється, все, вони намагаються людей захистити. Ось вони припугали, там, зашугали тих, да, вони вже там не займаються безпреділом. Вони то щось роблять, вони там мережу, освітню мережу паралельну розбудовують, допомагають людям. Це конкретні слова, це не просто писати там пости в Фейсбуці і питати українці, що будемо робити. Влада злочинна, да, печатку украли, щось там не так зробили, ось тепер у нас нема України. Зрозуміло? Ці люди, вони самокритично на це все подивляться. Коли люди побачать результат, ви собі не уявляєте. Ми результат ще ніякий фактично не показали. Ну, зібрали конгрес, це теж подія, яку якби теж поки що нікому не вдалося зробити. Але цього недостатньо. Це лише перша цеглинка. І треба рухатися далі, розбудовувати організацію і віддавати себе, скільки можна, на цей процес. Ви не віддасте себе скільки можна, якщо ви будете відволікатися на цих нещасних, затурканих, обмежених людей. Це нещасні, затуркані люди. Еволюція Дарвіна, радянська школа навчила мене, що це виживання сильнішого. Я так запам'ятав з школи. Може, в мене з пам'яттю щось погане, але так мене навчили в Черкасах і в Житомирі. Коли я потрапив в Штати, під час свого навчання в Штатах, знову це питання якби піднімалося, і там я почув, що survival of the fittest, not the survival of the strongest. Тобто виживає не той, хто самий сильний, а виживає той, хто може переоцінити ситуацію, бо вона змінилась вже, да? І треба переоцінити і випрацювати механізм протидії цієї ситуації. І ці люди, які на вас кидаються, які, вони не здатні на це. Вони абсолютно зацементовані. Подивіться, люди, які, ну, абсолютно не двигаються ні на міліметр, коли вони з вами аргументують, в них зацементовано там все.
вони ніколи не досягнуть ніякого результату. Чи можуть бути вони сильними, чи можуть вони навіть зі зброєю в руках там щось робити? Так, вони можуть. Але вижити, утримати перемогу, відреагувати на те, що срака міняється на золотому унітазі, вони вже продемонстрували. Вони не можуть, вони не здатні. В них може бути тільки вузька якась мета. От Янукович зло, Януковича треба прибрати. Ну я з цим погоджуюсь. Но прибрати Януковича було лише 1% з 100% роботи і процесів, які треба було зробити. Чому останні 99 не були зроблені? Тому що ці люди не здатні розумово були навіть про це подумати. І вони не здатні були проаналізувати, що не Янукович зло, хоча це падло останнє, а Янукович – це наслідок того зла, який розплодилося в Україні. Це лише наслідок. І не було б Януковича, буде, ну, як ви вже впевнилися, наприклад, Порошенко. Ну, не менше зло, ще більш підступніше, хитріше та цинічніше. Ці люди ніколи, в них не вистачало розумового розвитку. Вони звикли, що от, там печатка мокра, да? Або ще якась фіксація. Це фіксація, це idea, fixed idea називається, розумієте? Це такий стан ментальний. От вони на цьому зациклення, о, правильно. Вони, якщо зациклилися на цьому, все вже, нічого зробити не можна. Тому, коли вони зробили те, що, може, треба було зробити, да, прибрати Януковича, далі вони не знали, що робили. Вони не знали, що робити. Деякі просто віддали владу, а деякі пішли в намети та поплакали. Але треба було не плакати. Треба було щось робити, но розуму там вже не вистачило далі щось робити. Розумієте? Коли ви починаєте дискусувати з цими людьми і намагаєтеся щось їм пояснити, доказати, ви просто палите наше дорогоцінне паливо, яке в ваших серцях, на нішо. Подумайте ще про один аспект. Від цих людей слабким розумовим розвитком, запам'ятайте цю сентенцію, нічого не залежить. Не треба з ними об'єднуватися, не треба їх переконувати, не треба намагатися, що там в нього або в неї є прихильники, і вони тоді до нас прийдуть. Це нерозумні люди. Від них нічого не залежить. Останні 4 роки є доказом моїх слів. Вони самі зайдуть в якісь хащі. Вони самі почнуть з кимось лаятися, з ким не треба лаятися. А треба навпаки почути, зрозуміти і намагатися разом це зробити. Це нещасні, слабенькі розумом люди. Від них нічого не залежить. Абсолютно. Будуть лише пам'ятати, що був такий дивак або навіть такий герой. Але від них нічого не залежить. Не намагайтеся об'єднатися, притягнути на свою сторону, пояснити, доказати. Деякі з них будуть мати, може, достатньо розуму, коли вони побачать результати. Ми не словами повинні з цими людьми працювати. Історія тече часу. Тече часу. Тваринки ніколи ви не побачите, фактично ніколи, що тваринка стала, завмерла і про щось мріє. А людина, особливо підлітки, стають, замирають і про щось мріють. Знаєте, що це? Це не означає дебілізм. Це не означає, гей, а ну я тобі що сказала посуду мити? Ні. Це означає ознаку інтелекту. Ми мріємо. Ми в майбутньому. Наші проекти, наші мрії, ми їх намагаємося візуалізувати, побачити. Ці люди на це не здатні. Вони живуть лише цим окремим моментом. На жаль. Ну так сталося, так у них склалося. Ну народилися такими, да, або там отримали таку освіту, або там зупинилися в розвідку. Ну всяке буває. А ми здатні дивитися вперед, надалеко вперед. Тому сьогодні ми самі себе
прирікаємо на якісь незручності. Тому я зараз замість того, щоб там зараз валятися і насолоджуватися якимось фільмом, я з вами зараз спілкуюся. Мені незручно, я сижу на цьому цементному там бордюрі, мені незручно. Но ми це робимо, тому що ми розуміємо хід часу. Ми розуміємо, що таке майбутнє. Ми розуміємо, що таке через 2 тижні, через півроку, через на момент виборів 2019 року, да, після виборів, ми це розуміємо. Більшість цих людей це не розуміє. Вони, на жаль, на тому рівні, на якому вони живуть лише сьогоднішнім днем. Вони побачили подразник, його треба атакувати. Це їхні, ну, примітивні, на жаль, реакції, інстинкти. Тому, будь ласка, коли ви бачите людину, що приходить і починає обговорювати особистість, і я знаю, що багато з вас до цього звикли, я для цього вам і кажу це, бо ви звикли обговорювати особистості, забудьте про цю звичку, це ганебніша звичка, ганебніша, ганебніша. Куди не приходять самі патріотичні українці і успішні, бо треба мати гроші, щоб, наприклад, потрапити в якийсь think-tank, да, в Сполучених Штатах Америки. Но коли вони туди приходять, через 2 тижні все перетворюється в якийсь жах. Ці люди починають якісь рухи, які ніхто не може зрозуміти з нормальних людей, американців, ніхто не може, що відбувається. А через місяць вже всі бачать, що ці українці вже поділилися на 2-3 табори і між собою воюють, замість того, щоб робити роботу. Розумієте? Це вас привчили до цього багато сторіч, щоб легше було вами володіти. Ми будуємо чисту нову країну. Нам треба очистити себе від шкідливих звичок. Це дуже шкідлива звичка. Не обговорюйте особистість. І одразу реагуйте, коли бачите, що прийшла людина. І перше, що він починає, конгрес не такий або щось, і одразу переходить на особистості і починає обговорювати якісь характеристики людини, яку ніколи в житті в очі не бачив. Зрозуміло, так? Да? Це перше. Друга категорія трошки більш розумна. Вона намагається знівелювати процес, його значимість, да, важливість, використовуючи фундаментальні знання, які йому дала радянська система освіти. Коли вони починають казати, що треба цілий там комсомольський протокол зібрання було зробити попунктовий, да? Або там печатку якусь мокру, або довідку принести, що ти не ідіот, або хтось тебе повинен обов'язково знати з високих посадовців або політиків. Це все ознаки радянщини. Звертайте увагу, не треба цих людей нічому вчити. Знаєте чому? Тому що вони вже півжиття прожили, а хто і більше, і так цьому і не навчилися. Якщо Радянського Союзу не існує 26 років. І за ці 26 років ці люди не вийшли з Радянського Союзу. Вони вже не вийдуть. В них не було бажання. Воно вже не з'явиться. І саме класне, хоча багато зі мною не погодяться і скажуть, нам вже так важко, ми ж за цих людей нічого не можемо зробити. Саме класне це те, що від цих людей нічого не залежить. Від них абсолютно нічого не залежить. Вони будуть поставлені перед фактом змін в країні. Вони будуть поставлені перед фактом нових правил життя в країні. Нових економічних правил, да? Нових там юридичних правил. І все. І вони тільки будуть обговорювати і постійно в негативному сенсі все, що завгодно. Їм що завгодно дай, їм дай там кусок золота, вони будуть ходити колупатою нігтем і розказувати, що та ні, це, мабуть, фольгу щось завернули. Розумієте? Це такі люди, з ними нічого не зробиш. Не намагайтеся свою енергію на це витратити. В групах не намагайтеся бути цензорами Фейсбуку. Не треба, хай вони там розговарюють. Скільки мені присилають повідомлень, Рустам, ти повинен щось відповісти. Рустам, подивись, що на тебе написали. Рустам, дивись, тебе обзивають. Чому ми повинні опускатися на їх примітивний рівень людей, які живуть тільки сьогоднішнім днем?
нас розвиток дещо інший. Ми бачимо час. І ми знаємо, наші дії, як впливають. Цей butterfly ефект, да? Науковий. Як наші дії впливають на майбутнє. Як майбутнє може змінитися лише від того, що людина піде в одне місце, да? Або поміняє свою думку і піде в зовсім інше. Розумієте? Ми це розуміємо. Ті люди це не розуміють. Вони живуть цим моментом. Вони побачили подразник. Вони побачили нагадування, що вони це не зробили. Що у них не вистачило розуму, навичок, завзятості. І їх це дуже дратує. І це дуже б'є по їх самолюбству. І тому вони так завзято атакують людей, які там 5 хвилин назад навіть не знали, що вони існують. Розуміло. Цим ми відрізняємося від тваринок, да? Від фауни. Ми розуміємо, що таке час, ми розуміємо, що таке хронологія. Це те, про що я хотів з вами сьогодні поговорити. І хто побачив прямо в матері, дякую. А хто не побачив, ви побачите це завтра. Всім добраніч, доброго вечора або дуже раннього ранку, у кого як виходить. На все добре.